Посилення суднобудівної галузі як стратегічної, збільшення кількості державних оборонних замовлень та виконання їх на підприємствах «Миколаївський суднобудівний завод» та «Зоря-Марш-проєкт», що входять до державного концерну «Укроборонпром», є основною задачею на наступні роки, повідомив під час брифінгу генеральний директор Юрій Гусєв. Наш концерн за дорученням президента України переходить на стадію практичної реалізації реформи. Це означає, що вже найближчим часом почнуться заходи з корпоратизації і «Укроборонпрому», і підприємств учасників «Укроборонпрому». Буде створено два великих холдинги оборонні системи України і аерокосмічний холдинг. Ці два холдинги об'єднають підприємства в рамках галузевих холдингів, які будуть опікуватись різними напрямами, що стосується бронетехніки, що стосується в тому числі суднобудування. Під час брифінгу підписали меморандум про об'єднання зусиль обласної влади та концерну щодо реалізації низки проєктів, а саме державного оборонного замовлення, залучення контрактів для іноземних замовників і розвиток промислового потенціалу Миколаївської області і півдня України. Як вирішуватимуть питання щодо заборгованостей Миколаївського суднобудівного заводу, Юрій Гусєв говорить, через фінансове оздоровлення та санації. У процедуру входить зараз вивчення структури кредиторської заборгованості, робота з кредиторами і, безперечно, залучення замовлень для того, щоб люди отримали роботу. Крейсер «Україна» або крейсер замовлення 2011. Йшлося і про цей корабель. Договір на його отримання, за словами директора заводу Валерія Калашнікова, тривав 25 років між Міністерством оборони та підприємством. Говорить, не слід плутати, що заборгованість за отримання лежить на «Укроборонпромі». Сума з 1 січня 2015 року по 1 жовтня 2020 року вже складає 88 мільйонів 500 тисяч гривень. Нещодавно державний концерн виділив гроші на зимове утримання крейсеру, але суму не називають. Наступного року корабель чекає анонсована вже рік демілітаризація. Це буде демонтаж обладнання з крейсера, необхідного військово-морським силам України. Тобто на ті кораблі, які зараз служать і будуть служити далі. Зараз ми з керівництвом заводу обговорили можливі шляхи подальшої долі цього крейсеру. Ну і, звичайно, ми маємо виконувати доручення президента України. Президент дав доручення опрацювати питання щодо реалізації цього крейсеру, і ми активно над цим працюємо. Продажу. Демілітаризація і подальшого продажу. Тетяна Макушева, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.